Доброго дня, українці. Доброго дня. АТО, і вони потребують теж нашої уваги, теж нашої. Я запрошую до мікрофона першого нашого спікера Микола Бондар, українець. Назвою Небесна Сотня. При цьому ні з ким ніхто нічого не погоджував. Донецької області в условиях війни проводити нельзя. Туди прийдуть польові командири, туди прийдуть опять комуністи, регіонали, і це буде Придністров'я для всієї України. Ви повинні розуміти, війну потрібно закінчувати на Востокі. Якщо ми її немедленно не закінчимо, війна прийде в Київ, сюди прийде, вони не остановляться. Тому, крім всього прочого, ми будемо требувати, а ви нас, пожалуйста, підтримайте. К уголовной ответственности привлечь всех пособников, начиная от местных негодяев и заканчивая киевских, которые помогают агрессорам, террористам и сепаратистам. Есть ряд проблемных питань, которые мы на сегодняшний день будем поднимать. Сегодня вы их еще почуете. Про Киев, про стосунки Киева и Майдана нагадать. У Киеве сейчас есть новый мэр. Ми звертаємося до мера, щоб мер сказав, яким він бачить Майдан. Ми запрошуємо ще раз вас прийти сюди і сказати... На ділі провели народну люстрацію. Прішки ваші вийшли з батьківським прокурором Ущепським і головою суду Батко. Вам була до місті і було доручено представнику віче звернутися до правоохоронних органів і наша цей Ганьба! Ми дві машини, Вілкул фамілія. Прошу вас, пожалуйста, прийдіть і підтримайте нас. Слава Україні!